Надія Щирба – мама загиблого в російсько-українській війні бійця Тараса Щирби, щодня відвідує заупокійні служби в церкві. Жінка розповідає, її сина поховали торік, 5 грудня. Він загинув поблизу селища Кордюмівка на Донеччині. Мене, в принципі, врятувало такі довгі розмови з отцем Василем Іванівим, який сьогодні службу відправляв. Він багато зі мною розмовляв. Втрачати рідних дуже складно. Після церкви жінка йде на могилу до сина. Сьогодні сюди прийшла разом з донькою і Тарасовим побратимом Романом Галабурдою. Чоловіки товаришували більше 15 років. Пліч-опліч воювали з 2014 року, розповідає Роман. Було легше трошки в 14-му, по тасному, як служили. Зараз було тяжче, бо тому що зараз йшли масштабні по всій Україні, як то кажуть, обстріли, і навіть знаходився на мирній території, так як ми стояли і в Києві, їздили на різні виїзди, і навіть в Києві ти знав, що може з тобою щось статися, тому що були обстріли дуже масивно. Руки – то у нього друга зброя. До цього ставився так, як сказати, як до жінки до зброї, тому що він це любив. Це було його захоплення, зброя, стрільба. Оце в нього було його таке, як то кажуть, покликання, він то любив. Коли почалась повномасштабна війна, Тарас вдруге пішов воювати. Від 28 лютого додому приїжджав тричі на кілька днів, каже сестра бійця Оксана Поберейко. Він був в гостях, нас трошки гостив 4 листопада. Ми сиділи так родиною, батьки, дружина його, діти, моя сім'я. Розмовляли, він небагато розказував про свої такі військові будні, але був такий зосереджений, якийсь такий врівноважений, спокійний, оскільки він твердо знав, що він хоче там бути. І десь навіть мама пробувала його переконати, що Тарасику, в тебе троє дітей, є можливість повернутися додому все-таки. І він казав, що я відчуваю, що я там маю бути. Патріотом Тараса виховали дідусь та бабуся. Обоє воювали в УПА. Мама була зв'язковою, пішла в члени УПА в 20 років за німців в 1942 році. Потім, коли Радянський Союз переміг, її арештували, тяжко допитували і каторга 10 років. Тато також був в УПА. Мій тато з мамою вирішили, що йому не піде він в садочок. Тато приїжджав кожного дня до нас і з Тарасиком залишався. І, напевно, так 2 роки він їздив. І я собі думаю, що, напевно, він йому абсолютно все розказував. Тому що батьки нас берегли, вони про свою боротьбу ніколи нам нічого не розказували. Надія Щирба каже, у смерть сина не вірила до останнього. Вони були на нулю, прилетіла міна, розірвалася і їх поранило. В нього було поранення в ліву сторону, так, напроти серця. Де закінчується бронежилет зі спини. Тарас витягнув ще 3 побратимів і вертався по зброю і впав без свідомості. Він мав тату тризуб, він мав молитву нижче серця, Царю Небесний. На лівій руці в нього був червоно-чорний прапор і написано «За Україну, за її волю». І всі тату зійшлися, і ми не вірили. Поховали Тараса Щирбу на Алеї Героїв Миколинецького кладовища в Тернополі 5 грудня. Йому було 37 років. Чоловіку присвоїли звання почесного громадянина Тернополя посмертно. У Тараса Щирби залишилися дружина і 3 дітей. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.